Дякую. Трохи заносить на приземлені, бо новий костюм, та я не скаржусь. Містер Старк, він прекрасний, дякую. По-четверте, як будемо в Парижі, я піднімуся з нею разом на Ейфелеву вежу, подарую намисто. І по-п'яте, наважусь зізнатися у почуттях. Там злочинці з суперзброєю, і я намагався вам сказати про це, а ви не слухали. Усього цього не було б, якби ви просто послухали мене. А, то ви під псевдонімом. Тоді я людина павук. Загін кіноманів, це загін кіноманів. Yeah, okay, okay, let's get it. Загін кіноманів, це загін кіноманів. Ми починаємо, ми починаємо. Привіт, загони кіноманів, я Руслан Драпалюк, голос Людини-павука Тома Голланда. Хто такий Руслан Драпалюк і чим він займається? Руслан Драпалюк, актор дубляжу, озвучення, тільки дубляж. Ну і музика. Поки що не можу сказати, але скоро дещо презентую. Дропну сучасною мовою. Як ти потрапив у дубляж? Як я потрапив у дубляж? Була така історія. Я вступив до Карпенка Карго і просто собі навчався на актора театру «Ляльок». І був старшокурсник, був, він і є, але він уже не старшокурсник, Андрій Соболєв, теж актор дубляжу. І якось він запропонував завітати до студії Третьяков на безкоштовних умовах, подублювати, спробувати, просто пописати масовки. Мені і ще декільком хлопцям з мого курсу, і ми пішли, і якось так вийшло, що я потім ще, і ще, і ще, і ще. Ну, по суті, Андрій Соболєв привів мене у дубляж. Це прикольно, тому що у той час він якраз дублював паука Гарфілда, а потім я потрапив у дубляж і став новим павуком. Якось це символічно. Мабуть, я вже колись казав йому дякую, але Андрій, якщо ти дивишся, дякую. Терпець урвався. Колготки! Молодець малий! Дякую. Трохи заносить на приземлені, бо новий костюм, та я не скаржусь. Містер Старк, він прекрасний, дякую. Не починай цієї дурної розмови. Добре. Кеп, капітане. Ваш фан – Людина-павук. Слухай, давай пізніше, добре? Усіх вітаю. Молодець. Я костюм лишу? Так, саме про це й мова. А усе ясно? Так. Не роби того, що я б зробив, і, звісно, того, що я не зробив би. То я тепер теж месник? Ні. Оцей? На сьомий поверх. Я краще сам, не хвилюйтесь. То ти віднесеш? Так, без проблем. То коли наступний цей, семінар, га? Що, наступна місія? Так, місія чи місії? Я виключу. То обміняємось телефонами? Ні, тебе виключать. Хтось зателефонує. О, з ваших людей. Ага. Ану, це не обіймашки, я тобі дверцята відчиняю. Для цього ще зарано. У попередніх серіях Пітер сідає в калюжу. Я ж казав, не лізь у це. Але усі живі, сподіваюся. Це не твоя заслуга. Не моя заслуга? Там злочинці з суперзброєю, і я намагався вам сказати про це, а ви не слухали. Усього цього не було б, якби ви просто послухали мене. Якби вам було не начхати, ви б зараз були тут. А я тебе слухав. Знаю, сер, мені шкода. Легко сказати шкода. Я розумію. Я лише хотів бути як ви. Ти мав бути кращим за мене. Ну що ж, не вийшло, тож костюм я забираю. Надовго? Назавжди. Це результат твоїх... будь ласка, лишіть. Містер Старк, ви не розумієте, це усе, що в мене є. Я ніхто без цього костюма. Якщо без костюма ти ніхто, то ти не маєш права на нього. Чорт, говорю, як мій батько. Я не маю іншого одягу. Як ти отримав цю роль павучка? Як і всі, мене покликали на кастинг, і я його пройшов. Очевидно. Була там така історія з протистоянням. Спочатку проходив кастинг ще туди, але потім якось записали кіно без мене. А потім уже був сольний фільм «Повернення додому», і мене запросили на трейлер. І не на кастинг, а вже дублювати трейлер. І я такий, що відбувається? Кастинг проходив ще тоді, і мене вже на «Повернення додому» затвердили за тим кастингом. Яке твоє ставлення до цього героя? Людини-павука, не Голланда. Це герой дитинства. Це герой дитинства. От павучок тобі Магуера. Це те, на чому я виріс. Угу. Дійсно. Твій улюблений павук – це Магуера. Улюблений павук – Магуера. Ти хотів би зіграти павука в кіно? Бо мені здається, ти вилитий Пітер Паркер, так по вигляду. Я думаю, я міг би. Хотів би, а хто не хотів би. Містеріо? Що? Неважливо.
Це мої друзі, так вас звуть. Що ж, а ти зви мене Квентін. Ти чудово бився сьогодні. Я бачив, що сталося з вежею. Такі були потрібні в моєму світі. Дякую. У вашому світі? Містер Бек із Землі. Тільки не вашої. Існують численні реальності, Пітер. Це Земля у вимірі 616, я Землі 833. Я перепрошую, ви про мультивсесвіт? Я думав, що це лише в теорії. Це змінює наше уявлення про концепцію сингулярності. Мова йде про хаотичну теорію інфляції. Але як вона діє за квантових коливань? Це здуріти. Я маю план. Слухай, по-перше, я сяду поруч із Мішель в літаку. По-друге, куплю перехідник на навушники, щоб дивитися з нею кіно, доки не сядемо. Ясно. По-третє, прилетимо до Венеції, а Венеція – це ж типу столиця виробів зі скла, так? Тож, я куплю їй намисто з чорною жоржиною, бо її улюблена квітка – чорна жоржина через те відоме убивство. По-четверте, як будемо в Парижі, я піднімуся з нею разом на Ейфелеву вежу, подарую намисто. І по-п'яте, наважусь зізнатися у почуттях. Ну і по-шосте, сподіваюсь, вона відповість взаємністю. Оу, не забудь по-сьоме. По-сьоме? Не робити нічого. Чому? В Європі краще лишатися холостяками. Ти знаєш, я дуже хочу дещо сказати тобі уже давно. Кажи. Це наш останній день у Європі, і я подумав, що я тобі... Що я скажу тобі, що я просто хотів сказати, що... Мішель, я... Людина-павук. Що? Ти хотів сказати, що ти людина-павук? Ні. Я не людина-павук. Я не людина-павук. Чому ти думаєш, що я людина-павук? Пітер, а Вашингтон? А що? Те, що ти чомусь постійно невідомо куди. Тоді мені стало зле. У мене просто заболів живіт. Сьюзан вважає, що ти хлопець за викликом. Що? Ні, ніякий я не хлопець за викликом. Тоді ти людина-павук. Ні, я зовсім не людина-павук. Ти сьогодні дуже гарна. І тільки тому цікава? Що ти? Ні, я не це мав на увазі, я лише... Я тебе просто тролю. Дякую. Будь ласка. Ти теж гарний. Дякую. Ти пропонуєш разом сісти? Так. Ти на місці? Ні. Ну ні, то ні. Якого ти ні, на місці? Не хочу сісти поруч, чи ні, тобі не потрібен бінокль? Ні, я хотів сказати, якщо хочеш сідай, а я візьму бінокль. Так, я вже йду, я вже майже... Нед, я линяю. Скажи, Мішель, що я захворів? Щось вигадай. Яка найскладніша проблема з Том, з озвученням Тома Холланда? О, він складний, тому що він дуже багато говорить. Дуже багато. Дуже багато у нього цих всяких... він затинається, десь щось, він десь подихав, десь ще щось. І з цим можуть виникати проблеми. Виникали на початку, потім ти звикаєш. Якась синхронізація відбувається. Завжди. На першому фільмі, але потім, звичайно, ти забуваєш щось, але з кожним разом ця синхронізація відбувається швидше вже. Тебе впізнавали, по голосу павука? Так, так. Ну, це 50-50. Чи впізнавали мене, так, люди десь там... Типу, ти приходиш в кафе, кажеш, добрий день, можна мені там склянку ні, кави? Ні, ні, ні. Такого не було. Буває таке, що кажуть, знайомий голос, а що саме, ну... Не знаю, ніхто не здогадувався. Як тобі дивитися все зі спойлерами і не повністю, на поки дублюєш? Клас. Знаєш, наперед якісь штуки, нікому не розповідаєш. Це кльово. Ну, в принципі, коли дублюєш фільм, так, ти бачиш, особливо коли у тебе головна роль, ти бачиш більшу частину. Але не все, якісь моменти все одно для тебе залишаються сюрпризом. Хіба це не образливо? Зовсім ні. Тобі Голланд подобається як актор? Думаю, так. Так, я думаю, у нього крутий потенціал, круте майбутнє. Він подорослішав. Він так, от з такого пацана-пацана, зараз дивишся. Ну, ще у Павучку він такий все одно більш такий дитина, а у інших роботах дивишся, це вже такий мужчина. А ти його і звучиш в інших роботах? Так, було. Був інший фільм, боже, як він називався? Не пам'ятаю. Там, де щось вони у якомусь майбутньому і чують думки одне одного. Там ще акторка Дейзі Рідлі з ним у головних ролях. Відгадуйте в коментарях.
Не пам'ятаю. Що найприкольніше в озвученні Голланда? Найлегше дається, чи якось найцікавіше саме в цьому Паука і Голланда? Найлегше, не знаю, може те, що у нас схожі тембри, і, в принципі, нічого з себе не треба витискати неприроднього. От складно ця сама манера його, він дуже швидко розмовляє, і ці затинання його. Тебе часто просять розказати щось? Є такі друзі. Я нічого не кажу. Ну, я не можу сказати, по-перше, тому що я підписую документи про нерозголошення, але навіть якби я їх не підписував, я люблю сюрпризи, я люблю справжні емоції, коли людина може прийти в кінотеатр і пережити те, що вона побачить, а не знати наперед. Це ж не прикольно. Хто озвучує Ендрю Гарфілда у цьому фільмі? В якому фільмі? В цьому. Хто сказав, що там буде Ендрю Гарфілд? Раз ти гарно підготувався. Нічого не вийде. Тому пончику за мільярди миль від землі і без підкріплення. Я підкріплення? Ні, ти зайцем летиш. Тут дорослі розмовляють. Хвилинку, я заплутався у ваших стосунках. Він хто? Твій прислужник? Ні. Я Пітер, між іншим. Доктор Стрендж. А, то ви під псевдонімом? Тоді я людина-павук. Містер Старк. Щось мені зле. Усе гаразд. Не знаю, що відбувається, я не знаю. Я не хочу йти. Прошу, я не хочу йти. Мені шкода. Помер. Людину-павука звуть Пітер Паркер! Якого? Дякую за перегляд. Побачимось у кіно на Людина-павук. Додому шляху немає.